Hiver 2024, sud-est de l'Ukraine, quelque part en direction de Zaporizhia, à une trentaine de kilomètres de lignes russes, vers un endroit tenu secret pour raisons de sécurité. Plus loin encore vers le sud, la Crimée, à 200 km à vol d'oiseau. 200 km à peine, cela fait 10 ans que ces hommes rêvent de les franchir. Заряжен. Вот этот. Готовим самолет на завтра. На миссию. За моей спиной находятся разведчики и камикадзе. Это наши беспилотники, которые мы сами собираем, с тех запчастей, которые сами покупаем или нам приобретают волонтеры. La plupart de ces hommes sont des volontaires. Quelques-uns sont des soldats professionnels. Asker, un nom de code, et leur chef, un Tatar de Crimée, le peuple autochtone de la péninsule. Son groupe, les Loups Gris, mène des missions aériennes sur le front ou au-delà des lignes russes depuis des années. Мы все выехали с Крыма, и кто с 15, кто с 16 года стали воевать. Потому что враг пришел на нашу землю, и нам пришлось покинуть ее, потому что мы ничего не могли сделать. И с тех дней будет скоро 10 лет, как мы на этом пути, на пути борьбы с оккупантами. Мы берем, читаем, там, изучаем топографию, хирургию изучаем, техника боя. Мы свою историю очень хорошо знаем. Поэтому мы здесь и поэтому мы воюем. En 2014, à Kiev, la révolution de Maïdan chasse le président ukrainien pro-russe, Viktor Yanukovych, du pouvoir. Les affrontements sont violents, le régime s'effondre, le pays est désorganisé, affaibli. Les Russes profitent du désordre à Kiev pour s'emparer des places fortes en Crimée, face à des soldats ukrainiens désemparés, sans ordre en provenance de Kiev. La Crimée, c'est cette péninsule au sud de l'Ukraine qui baigne dans la mer Noire. Depuis Catherine II, à la fin du XVIIIe siècle, Moscou la considère comme une terre russe. En 2014, profitant du désordre à Kiev, Poutine l'annexe de force à l'issue d'un référendum illégal. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянной приписки, в Россию. 10 ans plus tard, la Russie mène sa guerre totale contre l'Ukraine. La Crimée est toujours occupée, ainsi que le sud-est du pays. Mais la place Maïdan a retrouvé un semblant de calme entre deux alertes aériennes. Et pour les Ukrainiens, la Crimée est plus que jamais à l'ordre du jour. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням. Tout a commencé en Crimée, tout finira en Crimée, comme un slogan répété en boucle par les responsables ukrainiens. Un rêve de Crimée qui peut paraître surréaliste avec la menace nucléaire de Poutine s'il venait à perdre la péninsule, avec l'échec de la contre-offensive ukrainienne en 2023 et le manque actuel de munitions. L'Ukraine pourtant vient de lancer un plan pour préparer la désoccupation de la Crimée. Sa responsable, Tamila Tacheva, une ancienne militante des droits de l'homme, issue de la minorité tatare de Crimée, devenue en 2022 représentante du président Zelensky pour la Crimée. Насправді, я не вважаю, що ми дуже далеко від звільнення території. І, власне, ключовими завданнями для представництва є робота над звільненням території Кримського півострова
і, власне, підготовка до всіх реінтеграційних процесів, як ми будемо відновлювати там органи публічної влади, тобто українські органи, як ми там будемо відновлювати життя для звичайних українців, які живуть там. Нам потрібно щонайменше 50 тисяч людей, які зайдуть на звільнену територію і почнуть працювати. І тому цей кадровий резерв потрібно формувати вже зараз. Tetiana est l'une des premières à s'être portée volontaire pour cette réserve. Elle habite près de Kiev et c'est là, en 2014, alors qu'elle travaillait dans un sanatorium militaire, que s'est noué son lien avec la Crimée. In 2014, when militaries from Crimea come back to Kiev, I remember their eyes, they are full of pain because they didn't understand why they received the order not to fight. C'est cette rencontre marquante qui, 10 ans plus tard, l'a poussée à s'inscrire dans un tout nouveau master de gouvernance post-conflit concernant les territoires occupés, la Crimée en particulier. I know that a lot of people are waiting for us, are waiting for Ukraine, are waiting for changes. I know it. And for that people, I will go there. Доброго ранку, шановні колеги. Рада всіх бачити. Якщо оголошується повітряна тривога, ми всією групою рухаємося в шелтер. Depuis octobre 2023, dans le cadre du plan de désoccupation de la Crimée, 14 programmes universitaires ont été lancés pour former les premières centaines d'étudiants et de professionnels qui veulent s'engager. Aujourd'hui, cours de gestion de la diversité, les étudiants doivent se confronter aux différences entre stéréotypes, les caractéristiques générales sur un groupe, et préjugés, qui sous-entendent une attitude négative. Ця вправа – пара слів. Є початок фрази і закінчення. Усі японці, так? І треба підібрати з запропонованих варіантів За логічним усі японці сильні. Так? Або вибрати іншу характеристику. А потім спробувати їх класифікувати от на позитивні, негативні і нейтральні. Перехилити чар. Хто? Росіян. Італійці з балакучими поставили. Да, а не мафіозі? Ну, от, а до речі, мафіозі це якраз з ними. Балакучі мафіозі. Прямо з ними, то, в принципі... Тобто наша задача – підготувати не просто фахівців з управління, а фахівців, які здатні будуть працювати в умовах неочікуваностей, несподіванок, щоб вони могли впоратися з усіма цими викликами. Позитивні у нас усі українці працелюбні, а чому б ні? Усі домогосподарки добре виховують дітей, ну тому що швидше за все жінка має достатньо, такий стереотип, але жінка має достатньо часу, щоб займатися вихованням дітей. Дякую. Як тільки відбудеться деокупація Автономної Республіки Крим, якраз і постане потреба у ваших навичках управління різноманіттям. Не просто ваша особиста терпимість чи толерантність, а ваша здатність формувати подібне ставлення і у своїх підлеглих, в своїх колективах, і в тих регіонах, де ви будете працювати. Дякую, шановні колеги. Pour Tetiana, ce cours lui a aussi fait voir différemment l'impact des stéréotypes colportés sur les Ukrainiens comme des gens lâches et sous-éduqués. Я побачила, що те, про що говориться про українців в російських фільмах, серіалах, начебто жартома, насправді це такий стереотип, який нав'язувався всьому світові, і ці стереотипи не підтверджені, тому що українці довели своїми вчинками, що ми є волелюбний народ, ми працездатні, ми працелюбні, і ми будемо боротися і захищатися до кінця. Ce que Tetiana apprend au cours de son master, Tamila Tacheva en élabore la politique au plus haut niveau. Ce jour-là, avec la 7e session depuis août 2023 du Conseil pour la désoccupation cognitive.
Чим буде українська мова в Криму після звільнення Криму? Яким чином ми будемо кримчан повертати ту українську мову? Ми пропонували, наприклад, вивчення англійської мови чи інших європейських мов через українську, не російської. Це дуже конкретна ціль. Інформування громадськості про порушення прав держави окупанта. Пане Андрій, пане Ірина, тут рука у бачите. Когнітивна деокупація – це робота з розумами людей, візіями людей щодо свого майбутнього на цій території. Оця комунікація між людьми, які проживали на окупованій території, ці зв'язки нам потрібно буде відновлювати. І яким чином це робити, які інструменти для цього використовувати, які проблеми нам потрібно буде долати, ми думаємо про це вже зараз. Ce rêve de Crimée, pourtant, paraît si lointain sur le plan militaire, alors que le front est figé. Dans les bureaux de Tamila Tacheva, le seul moyen de rêver est de se lancer dans une réalité virtuelle et de survoler des paysages inaccessibles. О, дрончики. Забираємо? Да, давай сюди складуємо перед... прям сюди. Ну, можете допомогти. Kemal, propriétaire avec sa famille de 3 restaurants tatars à Kiev, le sait mieux que personne. Il a décidé de ne pas seulement rêver, mais d'agir à sa façon, comme ici, avec ses drones payés par Moussafir, déposés le temps d'une photo pour la page Facebook du restaurant. Окей, я думаю, хватить. Це робота всіх нас тут. Я всім дуже дякую за те, що ви приєдналися для цієї покупки. Да? Сподіваємося, що це допоможе нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! La famille de Kemal possédait le Moussafir, restaurant très connu à Bakhchisaray, la cité historique des Tatars en Crimée, que les Russes ont fermée en 2014. Salam alaikum. Salami. Les Tatars sont un peuple de langue turque de religion musulmane, déporté massivement par Staline en 1944, revenu en Crimée à la chute de l'URSS, et le seul groupe à s'être opposé à l'annexion. Kemal fait partie de ceux qui ont été approchés par les équipes de Tamila Tacheva juste après les contre-offensives victorieuses de l'automne 2022. So at that point, I think there was a lot of euphoria and expectation that we could push them all the way. They were contacting Crimean Tatar businesses or Ukrainian businesses and asking, would you go back to Crimea? Would you restart business there? And so forth. And when I looked at it, I had an impression that it was somehow too early to speak about it. We didn't win the war. You really need to focus on today and what to do, because there was no indication that our army, with the level of support that it had, could easily push the Russians all the way to Crimea, out of Crimea. Right? There are people dying on the front, and there are people here like us, who, if you look day to day, there is almost like no war. Right? I mean, we work, people get salaries, everything goes normal, customers come, they laugh, they're happy. And there is this huge disconnect. Therefore, we have to invest in helping those who have nothing of this, who are dying for us. Au début, les restaurants Moussafir nourrissent gratuitement les volontaires de la défense territoriale. Quand l'étau se dessert de Kiev, la nature des besoins change. Il entre bientôt en contact avec Seri, une vieille connaissance de Crimée, ex-politicien et entrepreneur devenu officier depuis le début de l'invasion totale. What they try to build is a command center for the brigade. Basically, that's what we bought for them. Kemal, en route pour rejoindre Seri, n'est pas le seul à balancer entre ce rêve de Crimée et un besoin d'action. Aussi surprenant que cela puisse paraître, le bureau du procureur général de Crimée, hébergé à Kiev, continue son travail à distance. Хотів обговорити питання по перевезенню зерна через Крим.
Чи продовжуються схеми? Так, воно це провадження є літерним за фактом вивезення саме з викраденого зерна з материкової частини України до інших країн. Так. Le parquet aura besoin de plus de 400 procureurs au premier jour de la libération de la Crimée, contre 35 aujourd'hui. Un défi énorme au vu des nombreuses enquêtes pour crimes de guerre qui les attendent et des affaires initiées par les occupants russes. В першу чергу це знайти людей, які готові будуть працювати в Криму, оскільки ми не знаємо, в якому стані буде Крим після його деокупації. Це складне завдання. Pour Nariman Sulaymanov, lui-même tatar de Crimée, le choix sera très facile. Il a quitté temporairement son travail de procureur au début de l'invasion en 2022 pour rejoindre une brigade d'artillerie, notamment sur le front de Bakhmout. En juillet 2023, il revient à Kiev, à nouveau procureur. Ce travail est désormais toute sa vie, ramener la justice ukrainienne sur la terre de ses ancêtres. Я сказав, мабуть, що я буду першим прокурором, який зайде в Крим. Зайде в Крим, я маю на увазі, що якщо Збройні сили будуть там, якщо Збройні сили зайдуть в Крим, я туди зайду разом з Збройними силами або як прокурор, або як військовослужбовець. Скільки раз це буде? Не знаю, я буду тебе кожного разу обіймати. Окей. Дуже добре тебе побачити ще раз. Да, нам зараз їхати на полігон. Ми зараз будемо дивитися, як працюють наші екіпажі. Окей. Давай. Добре. Kemal retrouve Seri, cet Ukrainien de Crimée devenu commandant de compagnie dans la 104e brigade séparée de défense territoriale en cours de formation. Avec ce que finance maintenant Kemal, on est bien loin des 2 pick-up qu'il lui avait fournis la première fois qu'il l'avait aidé. У нас є дрон літакового типу, він може залітати на 30 кілометрів в глибину. Ці хлопці цінні, але їхня цінність полягає в тому, що вони знаходять цілі. Цей стрім передається в кімнату ситуаційної обізнаності, куди ми зараз поїдемо, і ти побачиш те, що бачать вони. Цей пілот керує камерою. Тільки камерою. Да. Вспомогательний пульт получил управління подвесом Ай. Тобто від цих хлопців залежить все. Я хочу сказати, що це люди, які нещодавно були цивільними, нещодавно. Тобто, 3-й місяць людина ніколи не знала, що таке дрони, а сьогодні вона... Армія не знала. Ну що, дивись, ось все це кімната ситуаційної обізнаності. Цей командний пункт має назву Бахчисарай. Ця кімната, вона символізує ту мету, куди ми рухаємося. Бахчисарай. Для мене особисто, як і для тебе, Бахчисарай – це справжня столиця Криму. Тому, от коли ми поставимо там українські і кримськотатарські прапори, значить наша місія в цілому буде завершена. Це те, що ти нам подарував. Так. Можна сфотографувати? Так, звичайно. Дай сфоткаю. I wasn't expecting that there is so much equipment, so much electronics, so much drones, so much oversight of the battlefield. I don't know whether this makes us much closer to Crimea, but at least I think it makes us to more effective army. Efficacité de l'armée d'un côté, efficacité de la justice de l'autre. Au plus haut niveau, à Kiev, l'un des aspects de la désoccupation pris très au sérieux dès maintenant
est celui des 500 à 800 000 Russes arrivés en Crimée depuis l'annexion. Коли ми говоримо про newcomers, тобто нових людей, які приїхали на територію Криму після 2014 року, ми говоримо про російських саме громадян. І тому вони всі приїхали в Крим незаконно. Тому в нас єдина позиція, що вони мають до моменту звільнення території покинути територію Криму. Якщо вони будуть вважати, що вони мають право на проживання на території Української суверенної держави, то вони в індивідуальному порядку можуть подати свої документи до українських міграційних органів, і вже Україна буде визначати, чи є право в такої особи проживання або ні. Une fois encore, cette vision peut sembler surréaliste vu la situation militaire sur le terrain. Mais ce pari d'un état de droit qui prépare son retour sur des terres occupées est déjà à l'œuvre. Dans une salle d'un tribunal de Kiev, un collègue de Nariman Soleimanov confronte lors d'une audience un Ukrainien de Crimée soupçonné d'avoir prêté au service de renseignement russe des véhicules de son entreprise pour arrêter des Tatars opposés à l'annexion de la Crimée par la Russie. Шановний суд, я би хотів, щоб ми відновили, дослідили оці два аспекти по двом номерам, які стороною обвинувачення вказуються в обвинувальному акті, а також одне спілкування щодо в меседжері, зокрема про те, що особою виділялися автобуси саме для працівників ФСБ для проведення слідчих дій. Телефон взламывался и менялись пароли после задержания. Цифрові технології зараз на такому рівні, що при підключенні до інтернету можливе блокування телефону. Ми ж не знаємо, як працює Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Можливо, там якийсь троян, вірус запущений на ваш телефон. Le procès va durer encore un temps indéterminé, le temps qu'il faudra. Tout doit être fait dans les règles, une évidence pour ces Ukrainiens qui défendent le principe d'un état de droit face à la barbarie. Якщо ми сьогодні не будемо належним чином реагувати, скеровувати обвинувальні акти до суду, підтримувати якісне публічне обвинувачення, щоб у суду була можливість винести законний вирок, тоді про що ми можемо говорити? Для чого ми сидимо в цих кабінетах? Для чого ми отримуємо заробітну плату? Pour Nariman Soleimanov, privé de sa terre natale, une exigence qui va de pair avec son rêve de Crimée et l'idée qu'il se fait de son retour. Це важке питання. Важке питання, тому що мені дуже рідко, десь рази 3, може, за весь час снилось, як я приїхав додому. Як я приїхав додому, всіх об'їхав, родичів. Всі були раді мене бачити, я теж. Я хочу в рідний будинок. Un rêve de Crimée, inaccessible, pour combien de temps? Ce même rêve pour lequel Asker et ses loups gris se battent tous les jours sur le front de Zaporizhia. Cette Crimée que ces drones survolent depuis des années, ravivant à chaque mission frustration et espérance. Моя мечта побыстрее попасть домой любым способом, пешком, с вертолета, с самолета, вплавь, ползком, на танке. Но самое, чтобы я это сделал первым. Буду заходить в Крым и, дай Бог, больше оттуда не уеду. Бисмилля, Аллаху Акбар. Давай.